Ну, давайте щось більш таке строге розглянемо. Значить, є задача така, як задача ізоморфізму графа. Значить, під графами я сьогодні буду розуміти те, що звуть простий скінченний орієнтований граф, тобто є скінченна множина вершин, деякі з них з'єднані з ребром. Задача ізоморфізму графу полягає в тому, що ми маємо два графи з рівною кількістю вершин, два прості графи з рівною кількістю вершин, потрібно визначити, чи ізоморфні вони чи ні. Це задача, яка дуже цікава з точки зору теорії складності, тому що для багатьох класів графів відомі полінерні алгоритми, які її розв'язують, проте в загальному випадку такі алгоритми відомі, і з іншого боку також немає доведення про те, що в загальному випадку ця задача належить класу НП. Тобто це такий потенційний кандидат на щось проміжне. Давайте припустимо, що в нас є якісь два графи, вони ізоморфні. Пеггі, припустимо, що Пеггі знає ізоморфізм. Ну, ізоморфізм – це певний секрет, бо ним ділитися не можна. Можна зовсім просто це все описати. Нехай V1, нехай гамма-1 і гамма-2 – це два графи з множиною вершин. Припустимо, що Пеггі знає ізоморфізм фі з гамма-1 з гамма-2. Як вона може без розголошення довести Віктору, що вона цей ізоморфізм знає? Значить, в нашому випадку, оскільки множина вершин в обох графах – це числа з одного до n, то ізоморфізм – це просто деяка перестановка на множині числа з одного до n. Ну і ця перестановка володіє дуже простою властивістю, а саме, якщо вершини в графі гамма-1 були з'єднані ребром, то треба, щоб вони були з'єднані ребром в гамма-2, і навпаки, якщо не були з'єднані ребром, то повинні бути не з'єднані ребром. Так? Якийсь пеку зразу, щоб ілюструвати, власне, саме доведення. Ізоморфізм в даному випадку який? Є перестановка. Так, що ми будемо куди відправити? Одиничку в двійку, двійку в одиничку, трійку в четвірку, четвірку в трійку, четвірку в четвірку. Оце наш секретний ізоморфізм, це те, що знає Пеггі. Як організувати протокол обміну даними між Пеггі і Віктором, в результаті якого будуть виконуватися всі ці три умови? Ідея дуже проста. Протокол буде, знову ж таки, ітеративним повторенням трьох, так би мовити, кроків, так як було в попередніх випадках. Значить, перший крок
Перший крок – це Пеггі придумує якийсь новий ізоморфізм, якийсь новий ізоморфізм між, наприклад, графом гамма 2 і певним новим графом, якому ізоморфний гамма 2. Ну, в даному випадку, що треба зробити? Ну, просто треба якось перенумерувати вершини, тобто взяти там гамма 2, прибрати помітки вершини, потім їх заново розставити, і це буде задавати власне новий граф і новий ізоморфізм. І що вона розкриває? Значить, вона розкриває Віктору цей новий граф. Це він висуває Віктору. Граф гамма, якому ізоморфний гамма 2. Треба вам це малювати, щоб було зрозуміло. Остатньо ставимо вершини. Ну і у нас з'явиться ізоморфізм всі від гамма 2 до гамма. Всі це буде ізоморфізм гамма 2 до гамма. Як він буде виглядати. Значить, 1 пішов 5, 2 – 4, 3 – 2, 4 – 1, 5, 5 – 3. Значить, Пеггі декларує Віктору Сейнову. Пам'ятаємо, вміє підкидати монетку. Він підкидає монетку, генерує випадковий біт. Ну, давайте за зручності вважати, що це число 1 або 2. Так, значить, Віктор надсилає Пеггі число 1 або 2. Що повинно зробити Пеггі? Пеггі, прийнявши цей бід Б, повинна віддати ізоморфізм фі з індексом Б, який діє з графа гамма Б в граф гамма. Ну, тобто Віктор вибирає номер з графа, з двох задалих, і кажуть, і просить дати, показати йому ізоморфізм між одним з початкових графів і цим графом гамма, який Пеггі сама задекларувала. Значить, дивіться, якщо B дорівнює 2, простіший випадок, ну, то Пеггі просто віддає всі. Можна конкретно написати, чому дорівнює всі B. Значить, якщо це 2, то фібе. Якщо це 2, то це псі. А якщо 1, то це суперпозиція псі від фі. Значить, у випадку, якщо, можна сказати, Пеггі пощастило, випала двійка, їй, зорі кажучи, не треба було знати секрет. Секретний ізоморфізм фі. Вона може коректно відповісти на запит Віктора. Якщо ж ні, то да, без знання фі в неї дуже малі шанси вгадати правильний ізоморфізм. Ну, тобто, з довідності 1-2 при одному запуску цих обмінів даних ми маємо рівно ту саму ситуацію, яка була, в прикладі, з печерою чи з кульками. З довідності 1-2 Пеггі переконує Віктора, що насправді знає свій ізоморфізм.
Якщо цю процедуру повторити як завгодно багато разів, то з ймовірністю як завгодно близькою до одинички, Кеггі досягає умов повноти і безпеки. Тобто, якщо вона знає, то з ймовірністю близькою до одинички вона завжди каже правильну відповідь. А якщо вона не знає, то вона дуже швидко почне плавати. Да? Тобто, Кеггі дуже швидко буде помилятися, і Віктор це... Ну, Віктор взагалі працює до першої голови. Тільки він побачив, що йому його обманюється, і припиняє тут. А беззвучність. Ну, раніше перепрошую, не беззвучність, а нульове розголошення. От я сказав, що означення нульового розголошення можна переформулювати так. Віктор може згенерувати дані в результаті обміну взагалі не ніяк не обмінюючись даними з Кеггі. В даному випадку дивіться, що буде на стороні Віктора. На стороні Віктора буде деякий граф гамма, якому ізоморфний гамма 2, деякий біт і деякий ізоморфізм між гамма Б і гамма. Як Віктор може це все згенерувати, взагалі не комунікуючи з Кеггі? Ну, він почне з того, що згенерує цей біт Б. Тому що насправді ці два кроки, ну, як бачите, вони комутативні насправді. Вони можуть бути, ну, вони можуть виконуватись незалежно. Я тут написав, що це перший, другий, справді незалежно. Отже, він генерує якийсь біт. То він вибирає один з двох заданих графів. А він будує ізоморфізм між оцим графом гамма Б, який він вже обрав. Який він вибрав Б, то він вибрав один з двох графів. Між цим графом і якимось новим графом гамма. Як він його будує? Просто задає якусь перестановку на множині вершин, яка просто перенумеровує вершини. Просто перенумеровує вершини. І він отримує, по-перше, цю перестановку і Б, як ізоморфізм. І він отримує новий граф гамма. Ну, дивіться, що нового він дізнався тут. Він дізнався гамму, і він дізнався гамма Б. В результаті цього протоколу. Біт він згенерував сам. Тут він так само, біт згенерував сам, дізнався перестановку і дізнався новий граф гамма. Все. Він не дізнався нічого нового. Він повністю симулював результат роботи протоколу. Це введення умови про нульове розголошення. Так, ще трохи тої складності. Насправді, як я вже сказав, ну, такі практичні застосування чи практичний вплив доведення без розголошення розпочався фактично в 2013 році. До того це була така чисто академічна дисципліна. От. Але вона стала важливою якраз не внаслідок цього прикладу, а внаслідок трошечки іншого прикладу, а саме прикладу про так звані три розфарбування графів. Що таке три розфарбування графів? Що таке взагалі розфарбування графів? Значить, гарно, що ми розглядаємо, що скінченні графи, яких якісь вершини можуть бути з'єднані ребрами, а якісь, тобто, простий, скінченний, а не орієнтований граф. Значить, що таке розфарбування такого графа? Це правило, яке кожну вершину такого графа фарбує один з наперед визначених кольорів, умовою, щоб вершини, з'єднані ребром, були пофарбовані в різний колір. Ну, це переформулювання відомої задачі про сформування карти, за якою країни, які на карті мають спільний кордон, вони фарбуються різними кольорами. Є така задача, яка на вхід приймає граф, на вихід каже, чи можливо його розфарбування трьома фарбами. Можливо розфарбування трьома фарбами. Так, наш граф дивиться. Наш граф, до речі, дозволяє три
знання. Це не так важливо. Ось. Да, так от, там числена задача. Навхід вам приходить певний скінченний граф, на вихід ви повинні сказати, чи існує в нього трансформування. Звичайно, не кожен граф допускає трансформування. Приклад граф, який не допускає, ну, повний граф на чотирьох вершинах вже точно ні. Так. Ну, беремо вершину, в неї вже три сусіди, вони мають бути пофарбовані попарно різними кольорами. Це не так. Це не можливо, бо інші. Ну, ще наша вершина. Так, тобто, це так, типовий приклад задачі розпізнавання. Граф допускає трансформування чи не допускає? Значить, відомо, що ця задача є НП-повною. Так, вона є НП-повною, тобто НП складна і належить класу. І до неї полімерно зводиться будь-яка НП-задача. Ну і виявляється, що для цієї задачі теж можливо таке інтерактивне доведення без розголошення. Як воно працює? Чи як воно працює? Насправді можна показати, що для цієї задачі існує доведення без розголошення. Чи існує в нього три розфарбування? Значить, припустимо, що гамма це граф. Ну, а в інфекції знає деякі три розфарбування. Розфарбування – це секрет. Це секрет. Значить, вона хоче пересвідчити. Вона хоче довести інтерактивну віктору, без розголошення довести, що вона справді це розфарбування знає, проте розкрити його не хоче. Значить, тут є такий, можна сказати, навіть не математичний чи не інформативний спосіб це все змоделювати. Значить, як буде виглядати модель? Значить, давайте візьмемо якусь розстановку. Розстановку намноження вершин. Якусь перестановку намноження кольорів. Так? Нехай кольори у нас традиційні в RGB. Тобто вершини фарбуються в червоний, зелений або блакитний колір. Ну і теги, знаючи правильне трансформування, на першому кроці нашого протоколу якось переставляє наші кольори. Якось переставляє наші кольори між собою. Автоматично вона знову отримує розфарбування. Так? Автоматично воно отримує розфарбування, так. Зараз. Що ж вона віддає віктору? Так. Так, що робить Віктор?
Віктор просить розкрити якісь дві вершини, які з'єднані рибом. Тобто він знає прав. Віктор просить вибрати дві суміжні вершини. Суміжні вершини у Тенді їх розкриває. Це дуже просто. Якщо ці кольори різні, значить на цьому етапі Віктор переконався, що да, фарбування справді коректне. Якщо ні, то він одразу побачив помилку. В даному випадку ймовірність обманути вже менше, ніж одна друга, там можна порахувати, звичайно, точно. Але головна особливість – це те, що на кожному кроці Пеггі якось переставляє кольори. І ще одна особливість, що Віктор щоразу вибирає якісь іншу пару вершин з'єднаних ребров. В цьому випадку, знову ж таки, повнота досягається за рахунок того, що якщо Пеггі не знає розфарбування, то рано чи пізно він натраплять на вершини, які розфарбовані одинаковим кольором. Тобто безпека гарантується, повнота теж очевидним чином гарантується. Ну і нерозголошення насправді трошки складніше показати, але ідея в тому, що оскільки Віктор щоразу бачить лише якусь пару ребер, пофарбованих різними кольорами, то він, маючи три кольори, завжди може, взявши будь-яке ребро, пофарбувати його в кінці якимись двома кольорами. Це теж доведено без розголошення. Ну, за рахунок того, що ця задача є неповною, і з урахуванням того, що у нас є оцей клас задач, для яких існує доведення до розголошення, і доводиться досить відома теорема теорії складності, яка каже, що за умови існування так званих односторонніх функцій клас задач, які допускають доведення до розголошення, збігається з так званим класом PSPACE. Клас PSPACE – це ті графічні задачі, які можна розв'язати з одного алгоритму, які використовують полінеальний розмір пам'яті відносно керівних даних. Тобто це такий просторовий аналог класу P. Так от клас PSPACE до умови існування односторонніх функцій, існування яких всі вірять, але ніхто не відносить. Так от цей клас збігається з класом задач, які можна доводити без розголошення.